Антитерористична операція на сході України змусила нас не лише створювати нову продукцію військового призначення, а й згадати про забуті, проте перспективні проекти. Саме про деякі з них сьогодні поговоримо. У випуску дивіться. Ексклюзивний тест-драйв оновленого бронетранспортера «Дозор-Б». Огляд нового костюма Збройних сил України у камуфляжі «Варан». Свіжі новини від виробників ударних гелікоптерів Франції та Китаю. А також чергові невдачі Росії на міжнародному ринку озброєнь. Ймовірно, скоро від піксельного камуфляжу ММ-14, який одягнені українські військові, Збройні сили відмовляться. На цей малюнок немає авторських прав, тому шиють таку форму усі, хто не гребує заробляти на донбаській трагедії, навіть китайці. Робоча група Міноборони з розроблення спорядження знайшла вихід із ситуації. Штаб антитерористичної операції не раз повідомляв, що ворог закуповує партії української камуфльованої форми. Тож терористичні диверсійні групи можуть непоміченими заходити у наші тили. Один із методів боротьби з цим – створення нового камуфляжу. Основу положив комерційний камуфляж «Варан», який розробляв в даному випадку я. Ми його трохи переділили під українську місцевість, тому що «Варан» розроблявся для інших театрів воєнних дій. Цей камуфляжний ресурс зараз проходить тестування в одній з бригад воздушно-десантних військ в окремих спецпідрозділах. І ми плануємо закінчити це тестування в кінці липня. Збройні сили, відповідно, наша робоча група з кількості 6 чоловік адаптувала його. Тобто комерційний варан і варан, який призначений для Збройних сил, це два різних зразка. Вони мають різну кольорову гаму, трошки іншу структуру і деякі секрети, які не дозволять його підробити азійцям, в тому числі, або на Близькому Сході. Я маю на увазі Пакистан, Китай. Це досягається завдяки графічно створеному малюнку, складному фарбуванню тканини, наявності плям та сіток, які розмивають силует бійця. За час роботи групи це вже 6-та версія військово-польового камуфляжу «Варан ЗСУ». Від комерційного варіанту, створеного для Афганістану, він відрізняється більш насиченими відтінками зеленого. Тож підійде для військовиків, які служать як на українських теренах, так і в будь-якій точці світу. Модель самого однострою теж пережила не одну генерацію. Это уже пятая генерация костюма. Есть тенденция к уменьшению габаритов костюма, то есть карманы максимально сглажены. В нашем комплекте боковые карманы, но они уже врезные, то есть с учетом того же большого объема, карман при его наполнении не выпирает так сильно, как это 2D-карман либо 3D-карман. Китель разработан с учетом использования бронежилета, то есть у вас есть боковые карманы, также они служат как бы как и вентиляция. Если расстегнуть, под бронежилетом создается отдельный такой карман воздуха. По брюкам классические боковые карманы, но опять же сделаны так, что при наполнении кармана не теряем мы объем. В нижний карман с обеих сторон на голени. Если боец заправляет брючину в берцы, так рассчитано, что карман не перекрывается. Врезные брючные карманы опять же тоже есть. В кителе и брюках предусмотрены секции под демпферный элемент. Сделали панаму. Это идет сочетание двух панам. Американская панама по типу буни, это большие поля, либо британский вариант САС с короткими полями. Мы остановились на промежуточном варианте. Окрім самої форми та панами, у кольорах «Варан ЗСУ» створили кепку Мазепинку і кавер на каску. Якщо цей камуфляж буде прийнято за основний для української армії, то зимовий комплект теж стане вараном. Цей камуфляж розбиває силует. Тобто, якщо ви прибором ночного видения, там, скажем, просматриваете горизонт, вы его не увидите так, как белую простыню, так скажем. Достигается это тем, что там используются специальные краски, которые используются во всем мире в покраске камуфляжей, довольно-таки дорогостоящие, но в принципе на потоке хорошем, оно не выливается в большую цену по стоимости самого комплекта. Зменшення вартості досягнуто завдяки оптимальному використанню тканини на один комплект. Але бюджетність не означає, що варан ЗСУ може придбати кожен охочий. У вільному продажу його не буде, лише видаватимуть. Поки це ексклюзив. У ньому 24 серпня Хрещатиком крокували дві парадні коробки ВДВшників та морпіхів. Також камуфляж випробують у кількох бригадах та окремих спецпідрозділах. Уже надходять відгуки від військовослужбовців. Наприклад, через погану стійкість фарби одне з підприємств замінить партію 600 комплектів на нові, усунувши недолік. Хоча бійцям також варто враховувати рекомендації розробників по догляду за формою. Військова уніформа в усіх країнах світу переться десь при 40 градусах. Прасується праска при 190 градусах. При цьому бажано не використовувати
активні миючі засоби, я вже не кажу про відбілюючі засоби. Військовослужбовець, який береже свою форму, стирає, вибачте, дитячим порошком. Для того, щоб її кольори, я маю на увазі, зберегти чим найдовше. Представники робочої групи з розробки спорядження кажуть, якщо варант ЗСУ приймуть на озброєння, то впродовж 3 місяців сили спеціальних операцій отримують 50 тисяч комплектів. Коли камуфляж там приживеться, він стане загальновійськовим і замінить піксельний комплект. 5 жовтня Збройні сили України на Донбасі почали відведення зброї калібром 100 мм. Таким чином, на 15 кілометрів від лінії розмежування відступили наші панцерники Т-64, Т-72, а також артилерійські гармати та міномети. Київський бронетанковий завод знизить вартість виробництва бронетанкової продукції на 25%. Цього досягнуто завдяки укладенню прямого контракту на постачання броньованої сталі іноземною компанією. До кінця року підприємство має виготовити 200 танків та бронетранспортерів. Наприкінці вересня український військово-транспортний літак Ан-70 єдиний в своєму роді здійснив міжнародний рейс з перевезенням військового вантажу. З Києва він прилетів до африканського міста Бангі, де взяв на борт 23 тонни. Після доправлення вантажу до французького міста Істер Ан-70 повернувся додому. Він подолав майже 14 тисяч кілометрів. Прокуратура відкрила кримінальне провадження щодо продажу державного підприємства «Науково-дослідний інститут електромеханічних приладів». Воно виготовляло засоби супутникового зв'язку та комплектуючі для протитанкового ракетного комплексу «Стугна». Завод «Маяк» презентував модернізований 120-мм міномет «Молот». Виріб отримав сучасний приціл MUM-706M та спеціальний запобіжник дульної частини від подвійного заряджання. За хвилину «Молот» може здійснювати пуски 12 мін на 7-кілометрову відстань. Вага міномета в бойовому положенні – 210 кілограмів. Російські літаки в Сирії бомблять не точно, тож гине мирне населення. А путінські ракети, випущені з кораблів, не долітають до цілі. Ще й повстанці збивають Кремля гелікоптери. У тендерних війнах агресору теж не щастить. Так, Індія вирішила придбати південно-корейську артилерійську систему К-9 «Тандер» замість російської МСТА-С. Індійська армія закупить 500 одиниць. У Франції відбулись випробування оновленої версії ударного гелікоптера Airbus Helicopter Tiger EC-665. Завдяки тому, що його теплі зони покриті спеціальним матеріалом та фарбою, він менш помітний для систем протиповітряної оборони. А в Китаї тим часом ударний гелікоптер Z-11WB здійснив перший політ і упродовж 2016-го має надійти у війська. Командування ВПС США заборонило пілотам з масою тіла до 61 кілограма літати на нових винищувачах F-35. Випробування системи катапультування засвідчили суттєву несправність, яка може призвести до серйозних травм та навіть загибелі пілота. Британську компанію-виробника Martin Baker зобов'язали розширити ваговий діапазон від 46 до 111 кілограмів. Не секрет, що автомобілі Toyota стали візиткою терористів Ісламської держави. Проте виробник заявляє, що не має жодного стосунку до постачання машин бойовикам. Проте не може контролювати вкрадені та перепродані авто. У Сирії машини цієї марки не продаються з 2012 року. Відтоді попит на них зріс в Іраку, частина території якого також захоплена. Його створили в 2004-му у Харківському конструкторському бюро з машинобудування імені Морозова. 10 років розробники намагались привернути увагу влади до прототипу українського бронетранспортера, але марно. Аж ось у долю «Дозора Б» втрутилась війна на Донбасі. Ця машина призначена для транспортування особового складу вдень та вночі, прикриття підрозділу на полі бою та перевезення вантажів до 2 тонн. Дозор Б стане у пригоді силам швидкого реагування, військовій поліції, штабам чи тиловим підрозділам. Поки цей екземпляр ще не вирушив у війська, ми протестуємо його на території заводу. Броньовик оновили, враховуючи досвід антитерористичної операції. В чому полягають зміни, ми дізнались в керівника проекту. Олександр Іванович, бачимо допрацьовану машину Дозор Б. Що тут видно ззовні і яке є обладнання? Є спеціальне сферичне днище для захисту машини екіпажу при підриві на фугасі. Інструментальний ящик, противовідкатні башмаки. На попередній версії того не було. Ну і відрізняється від першої моделі формою крил. Машина оснащена системою постановки завіси димової.
система ФВУ, фільтровентиляційна установка, він створює надлишковий тиск в бойовому відділенні. І якщо під час стрільби загазованість, вона видуває порохові гази. Фара для підсвітки приладів нічного бачення, коли екіпаж змушений пересуватися скритно. Із девайсів всередині машини – система навігації, зв'язку, аварійного пожежогасіння, кондиціонер, а також фляги для води, щоб екіпаж втамував спрагу. Розкажіть, це ще додаткове крісло, 10-те місце чи як? То крісло оператора стрілецької установки. То є органи горизонтальної наводки, вертикальної. Стрілок під час ведення вогню може знаходитись на сідушці під час стрільби, він стає коліном на цю подушку і веде вогонь. Свого часу дозорбе зацікавило навіть європейських зброярів. 2013 року польська компанія «Міста» придбала в розробників ліцензію на виробництво бронемашини, яку тепер випускають під назвою «Онсілла». Найближчими ж конкурентами «Дозора» є ізраїльський броньовик «Рам-Тарам» МК-3 та французький «Акмат» ТПК. Дозор надзвичайно конкурентно здатний на ринку не тільки європейському, але світовому по причині того, що ціна дозволяє нам зробити цей дозор майже в рази дешевше, ніж аналоги. Тобто надзвичайно велика різниця і ми можемо встановлювати додаткові опції. За останні два роки бронетранспортер «Дозор-Б» змінив три місця прописки. З Харківського бронетанкового заводу він переїхав на столичне підприємство, а віднедавна – на Львівський бронетанковий. До цього тут займались тільки гусеничною технікою, тож «Дозор» – дебют на ниві колісної. Наказом від 3 вересня для його складання навіть відкрили новий цех. Зараз тут збирають 4 машини. Починається це з виварювання вузлів корпуса і зварювання цілого корпуса в цілому. Збираємо ходову і починається повністю монтаж всіх внутрішніх систем, починаючи від протиосколкових панелей, закінчуючи двигуном. Багата начинка самого автомобіля, відповідно, він займає досить багато часу і потребує кваліфікованих працівників. Складальна лінія тільки створюється, а в планах повна автоматизація. Амбіційні львів'яни хочуть, щоб до кінця наступного року з конвеєра сходило 50 дозорів щомісяця. Зараз залучають спеціалістів, обіцяючи всіляко заохочувати. Скоро в цьому корпусі оселиться цей двигун «Дойц». Їх закупили раніше кілька комплектів. Також на «Дозор-Б» планується встановлювати силові агрегати «МАН», «Вольво» і «Веко». Можливо, розроблять вітчизняні. Замовники схиляються до манівського двигуна, бо його обслуговування в Україні краще розвинуте. Але це в майбутньому. Поки ж випробуємо можливості базового силового агрегату «Дойц», який працює в парі з автоматичною коробкою «Елісон». Для максимального наближення до бойових умов надіваємо бронежилет і каску. Керувати автомобілем доволі зручно, але варто враховувати, що це 8-тонний броньовик. Тому перед перешкодою слід гальмувати із запасом у кілька метрів. Повний привід дозволяє «Дозору-Б» виходити переможцем навіть на болотистій місцевості, а на трасі розганятися до 110 кілометрів. Перевірено. У касці та бронежилеті їхати за кермом «Дозора-Б» доволі зручно. Тут навіть пружинять крісла для того, щоб зменшити навантаження на хребет під час ймовірного підриву. На відміну від вітчизняних бронеджипів на цивільних шасі, «Дозор-Б» спроєктований для війни із першого креслення. Його корпус захистить екіпаж від зброї масового ураження, а також близьких розривів снарядів із гаубиць. Багатошарове броньоване скло завтовшки 45 мм. Зараз машину озброєно 12,7-мм кулеметом. Паралельно розглядається можливість встановлення кількох видів бойових модулів, у тому числі «Вій», в якому боєкомплект подається із середини машини, а зброя дистанційно керована. На належність «Дозора» до бойових машин вказує і незалежна підвізка, як на БТР-4. Машина оснащена шинами з централізованою підкачкою. В разі пошкодження система забезпечує пересування машини до 50 кілометрів, а також передбачений варіант встановлення рамфлетів. Для цього потрібно встановити роз'ємний обод. Окрім бронетранспортера, плануються ще дві модифікації «Дозора-Б». Це санітарно-евакуаційна машина, де окрім екіпажу передбачено місця для 4 нож та супровідника. Тестований нами зразок здатний долати брід завглибшки до метра, тож у проєкті плавуча бойова машина, конструктивні особливості якої змусять скоротити екіпаж мінімум на 2 бійців.
Як бачимо, Дозор Б доволі достойний автомобіль. Серед тих невеликих недоліків, які ми знайшли, відсутність фіксаторів дверей та слабенькі щітки вітрового скла, які можна замінити на танковий омивач. Але це не проблема, тому що, як ми знаємо, БТР-4 за час проведення АТО зазнав більше тисячі змін. Зараз Дозор Б проходить випробування у Державному науково-випробувальному центрі Збройних сил України, що на Чернігівщині. А в найближчі місяці перша партія цих бронетранспортерів має надійти у військові частини. Ми вже починаємо готувати для вас наступний випуск програми. Ви дізнаєтесь про усе найцікавіше з виставки «Волонтерський воєнпром-3», а також про зовсім не казкову російську вогнеметну систему «Буратіно».